Червні стало відомо, що лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, теж наближений до президента Зеленського, під час війни літав у Лондон і давав свідчення на користь російського олігарха Романа Абрамовича, який знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. І підписав навіть лист, щоб сприяти виведенню Абрамовича з-під західних санкцій. Абрамович володіє майном в Україні, тут, за даними наших ЗМІ, має стосунок до одного з гірського збагачувальних комбінатів. Також у нас під санкціями України немає зараз ні Абрамовича, ні інших російських олігархів, Фельдмана, Дерипаски. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого, як підтримка представниками української влади під час війни деяких російських олігархів, які знаходяться під санкціями США? Я не знаю деталі, хто вас підтримує, чого, тому що я не так вдаюся в деталі. Але питання Абрамовича я ще раніше дозвела до своєї адміністрації, тому що я була дуже здивована, коли ми зробили перші санкції, і я в Україні вже давно не живу. Але коли жила, я дуже багато про Абрамовича чула, я розуміла, що він дуже багато на вплив мав і відношення до президента Путіна. Я дуже здивувалася, коли не бачила його в списку наших санкцій. І це питання я підняла з нашими людьми, я хотіла, щоб вони мені відповіли. Дуже цікаво, як це питання я підняла. На слідуючий день він чомусь вирішив продавати свою команду, віддавати гроші в країну. Дуже було цікаво для мене. Але це таке. Тобто вони повинні, я ці питання повинна піднімати. Я відповідаю за санкції нашої країни. І ми зараз здаємо закон, який, що я вважаю, що сподіваюся, що буде дуже швидше деякі санкції, тому що я вважаю, що неефективно зараз. Даже санкції ми дозволяємо з деякими санкції create, я не знаю, це сказати правильно, loophole, тобто для Росії, щоб вони могли ці санкції обходити. Yeah. Тому я вважаю, що там є проблема. Ми деякі зараз на bipartisan зараз, щоб деякі питання вирішити. Я сподіваюся, що це може буде нашого оборонного Defense Bill, законодавство, яке ми зараз робимо, і я вважаю, це питання повинно вирішити. Але я час займатися своєю стороною, тому я не хочу коментувати, я не знаю, що там відбувається в Україні, але я вважаю, що до цього потрібно серйозно, і також не просто казати, що ми там їх активи заморозимо. Якщо ми вже будемо вважати, що дійсно на їх впливати, то нам потрібно процес, для цього потрібен. Ми не можемо бути якісь, щоб приходити просто забирати. Для цього потрібен процес. Але процес дуже такий, щоб ці активи забиралися і віддавалися Україні на восстановлення країни, тому що це для України дуже важливо. Але я зараз не бачила, і наша адміністрація ще вивчає, де у кого активи. Я кажу, стільки вам грошей вже дали вивчати, ви все вивчаєте. Я думаю, що можна швидше вивчити, чи вони вивчають, у кого десь знаходиться, що.